Взагалі цей підрозділ сформувався з добровольчих батальйонів, які з Національної поліції, які з 2014 року працювали на Донбасі, на Луганській, Донецькому напрямку. Були патріоти, забрали в основному патріоти, які під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації зібрались в один підрозділ, так званий Еней, зведений батальйон, і вели бої за Бахмут, робили штурмові операції, працювали на оборону. Після закінчення нашої ротації в Енеї, зведеному батальйоні, ми вийшли по своїм підрозділам, і після чого нам було запропоновано війти цим же підрозділом, тими ж добровольчими батальйонами у склад штурмової бригади «Лють», де ми продовжили своє існування як рота спеціальних операцій «Еней». Якщо чесно, я в це не вірив, але така думка закрадалася, тому ми були готові до цього і очікували, коли вже було попереджено нас. Ми коли туди йшли, працював самоліт по цій ділянці. Потім, коли ми були на цій ділянці, по нам працювало СПГ, працював АГС вражеський. Нас закидували гранатами в подвір'я, у нас контакт був, вийшов через здання або в сусідньому зданні ми контактували з противником. І ну, було тяжко, це все під артою. Плюс потім був гвинтокрил, який працював теж по цій ділянці. Приїхали на позицію, приготувалися до аеророзвідки. Прийшло нам командування, щоб ми виявили якомога міномети, це де знаходиться ворог, щоб нанести по ньому удар. Ми знайшли БТР, зробили по ньому мінометний залп, уничтожили. Потім йшли 4 руських в чорній броні повністю. Перша касетна по ним не попала, друга всіх 4 положила. Поруч, де вони зайняли позицію, був бліндаж. В тому бліндажі також виявилися пі***. Коли ми повернулися, Каченя вже якби вступив з ними в діалог, можна сказати. Він підійшов, підповз до бліндажа і запропонував: панове, здаватися. На що була відповідь, що тут не панове, а господа. Після чого там були зроблені пару пострілів, був поранений наш кулеметник, рама в ньому в руку зацепило, але він молодець, все справився далі. Було кинуто також граната, там був поранений їхній старший, і після чого вони прийняли рішення, що здаватися. Виповзли вони по одному, без броні, без зброї. Їх було 8 чоловік там. Ну, щодо вітань, якщо не побачать це відео, скажу спеціально для них на російській мові. Русским уже давним-давно пора понять, що Україна – це не їх дом, а Україна – їх могила. Своя!